Доброго ранку, з вами «Ранок по-київськи» на телеканалі «Київ». Тож, що відбувалося за лаштунками Майдану? Хто платив за революцію? Як ділили владу переможці? Хто і чому здав Крим та Донецьк? Та яким дивом стояли Одеса та Харків? На ці та інші запитання відповідатимуть брати Капранови у першому масштабному журналістському розслідуванні подій Революції Гідності під назвою «Майдан. Таємні файли». Про нову книгу говоритимемо з письменником Дмитром Капрановим. Пане Дмитре, доброго, доброго ранку. Ну, анонс вийшов такий, ви знаєте, да, серйозний. Та і питання, і події такі серйозні, тому що на Майдані були всі, але насправді ніхто не знає, що там відбувалося. Угу. І знаєте, в чому причина? Справа в тому, що Майдан – це ж не тільки от те, що у нас тут за вікном. Майдан – це цілий процес, в якому брали участь і сцени, і те, що за сценою, і в штаб в профспілках, і на Банковій, і в посольствах, де були переговори з Європою, і в Одесі. І у Львові. Вся і питання, чи була людина, яка скрізь була одночасна, і вам може відповісти на все питання. Нема такої людини. Нема такої. А тому ми вирішили зібрати людей, які були в ключових точках, при ключових подіях присутні, або самі були їхніми учасниками, і зробити таке повномасштабне дослідження Майдану з усіма учасниками, з усіма точками важливими, і звернулося до людей, ну, м'яко кажучи, компетентних. Ну, от, наприклад, про Харків нам розповів Сергій Жадан. Хто краще розповість про Харків, ніж Жадан? Про події в Верховній Раді – дуже важливі речі, тому що в Верховній Раді, пам'ятаєте, 16 січня проголосували диктаторський закон, так, і все понеслося. А потім ті самі люди 20 якогось числа проголосували за відставку Януковича. Як так? Крім того, засідання Верховної Ради відкрилось 20-го числа, ще коли стріляли снайпери. А Верховна Рада знаходилась, точніше, була оточена Беркутами і Тетушками. Туди прийшли опозиційні депутати. Рибак в бігах, Калєтнік в бігах. Їм хтось відкрив Верховну Раду, хтось запустив систему Рада, хтось вимкнув світло, хтось вивів людей на роботу. От про все це розповідає Руслан Кашулинський, який був, власне кажучи, ініціатором. Тобто це не просто так взяли і проголосували, це велетенський механізм. Яраш розповідає про правий сектор. Хто краще знає, звісно, про правий сектор? Що таке правий сектор, я думаю, нікому з наших глядачів не треба вже пояснити. Тепер ні для кого це не секрет, і ми дізналися про них вже саме з подій на Майдані, скажімо так. Так. Рибачук Олег розповідав нам про Євромайдан. Це одна з людина, яка там була одним із очільників Євромайдану. Так? Олег Тягнебок нам розповів про розмови з Януковичем. Хто з Януковичем перемовлявся? Кличко, Яценюк, Тягнебок. Про що говорили? Будь ласка, ми запитали. Чому притискали руку, так, і о, чому це все зробили? До речі, на такі от запитання дуже незручні, скажімо так, для Тягнебока. Чи легко вони відповідали ті от незручні, не дуже приємні їм запитання? Як ви знаєте, ми це була наша концепція, власне кажучи, ставити незручні запитання. Тому що від жанр, того, як людина на них реагує, зразу видно щирість. Угу. Попитаємо Олега, як, чого ти тиснув руку Януковичу? Є така претензія, є така претензія. Питаємо Яроша того самого, а чого правий сектор кришував рейдерів? А ну розкажи, будь ласка. Та? Питаємо тих самих кримських татар, з якими про Крим говорили, а чого кримські татари не захищали Крим? Не захищали? Тобто на незахищені запитання. Просто ті запитання, які довго так висіли в повітрі, ви вирішили озвучити. Так. А Олега Рибачука, а от є кадр в відео, де ви забираєте мікрофон у людини, яка попереджає про те, що сьогодні буде розгон Майдану. Чому? Чому? Угу. Розкажи. І всі розказали. І, власне кажучи, коли ти йому в очі дивишся, якщо людина починає, знаєте, ну, там... Розумієте, так склалися обставини. Ніхто, ніхто. Треба віддати належне, всі були готові до цієї розмови морально, тому що всі розуміли, що ці питання є. І щирість ми, крім того, ще перевіряли інформаційним потоком тодішнім. Тобто книжка містить не тільки інтерв'ю з нашими свідками, як ми їх називаємо, але і повідомлення із преси тих часів. Тобто ми підібрали архіви і говоримо, про що ми говоримо. От вам, будь ласка, повідомлення об'єктив з сайта, от вам, будь ласка, що говорить наш свідок. Тобто ми верифікуємо, ми перевіряємо, ми працюємо трошки, знаєте, як слідчі, не тільки як журналісти. Хоча, в принципі, журналіст теж повинен це перевіряти. Журналістське розслідування – це щось на кшталт межигірського синдрому Лещенка? Ну, я не знайомий з книжкою Лещенка, межигірським синдромом, чи це не книжка була з публікації, тому не можу сказати, що це на кшталт. В принципі, ми 2 роки працювали в програмі журналістських розслідувань «Два брат за брата». І за цей час ми познайомилися з цим новим для нас жанром. Бо письменник же ж, він художній. Його питання дослідити людську душу в такі от переламні моменти. Так? Це з'являється товстий роман. А тут зовсім інший, кардинально інший абсолютно жанр. Інший жанр. Абсолютно інший жанр. І як не стати занудним, як не стати дидактичним, як не зануритись в зайві подробиці в документи, ми собі так подумали і обрали, як це не дивно, відеоформат.
Тобто ми працювали над передачею. Що найцікавіше в передачах журналістських розслідувань? Людина, яка говорить. Вона щось може цікаве сказати. І тому формат цієї книжки – це фактично відеофільм, телевізійний фільм, але на папері. Цікаві свідки, от вам об'єктивка, от вам свідок, от він говорить. Тобто це не набір інтерв'ю, не дай Боже. Це, бо інакше неможливо було б читати. Це питання ми розглядаємо, і всі, хто до цього був дотичний, говорить. Про... Так. Ну, наприклад, як готувалась революція? Не таємниця, що Вадим Тетушко прославив весь свій рід ще в травні місяці, що да. За півроку до революції. Тобто щось було, була акція «Повстання Україна», була в Радіївка, да? Була це. Друге, там так само Майдан без політиків, Євромайдан так званий. Звідки взялось? Чому без політиків? Кому було вигідно? Говорять Рибачук і говорять ті, хто проти без політики. Ми питаємо політиків, вони на це мають свою думку. Силове протистояння на Майдані, коли почалось, так? З одного боку, начебто всі знають з розгону Євромайдану, а з іншого боку, 24-го вже зламали під Кабміном шлагбаум і трьох вже заарештували. Ще 24-го, тобто за тиждень до того. Хто платив за Майдан? Хто платив за Майдан? Як носили гроші? Як контролювали гроші? Нам більш того, нам вдалося, ну от таких от свідків, як я казав, у нас десь два десятки, але серед них є унікальні свідки. Наприклад, нам вдалося знайти людину, яка вкрала знаменитий жовтий бульдозер, на якому потім катався Порошенко. Дуже цікавий момент загалом, як відшукали такого? Скільки було теорій, що це спеціально для Януковича, це спеціально для Порошенка, це спеціально. Є людина, до речі, з Автомайдана, яка цей бульдозер тоді віджала, ні, не віджала, здобула. Тоді бульдозер здобула, і є свідки, які це підтверджують, і ніяких конспірологічних теорій. Нам вдалося знайти людину, яка на собі виносила Нігаяна з першої лінії і бачила снайпера. Пам'ятаєте, скільки було розмов, що Нігаяна застрілила собі близької дистанції, все, нічого подібного. Тобто ця людина дає свідчення в прокуратурі. І все було саме так. Тобто ми брали людей, скажімо так, великих політиків і... В тому числі нам здалося знайти таких от унікальних свідків, які відкривають. Сучасних політиків не брали, ті, хто зараз займають посадові? Чому ми не брали тих, хто крісла. Займає зараз крісла? З одної простої причини. Правду не вони не скажуть правду. Давайте підемо до Турчинова і скажемо, як ви стали ВО президента? Ну, домовлялись же як? Домовлялись, Кличко президент, Яценюк прем'єр, Тягнибок спікер, правильно? І? Що як сталося? Турчинов опинився в кріслі Верховної Ради? Він скаже вам правду? Ні. А хто скаже? Ми йдемо до Тягнибока. Йому ж він домовляв. Розкажи, як було. Тому окреме розслідування, окремий файл присвячений тому, хто переміг насправді на Майдані, як відбулося оце, як формувався уряд, чому потім всіх собак повішали на прокурора Махніцького, та, і так далі. Що там була за історія з міністрами, як домовлялися, як, грубо кажучи, ділили портфелі. Все це розповідають люди, які брали в цьому участь. Ви сказали про те, що ми відшукали, ми відшукали, ми відшукали. Як ви їх відшукали? Яким чином? Це ж не люди, які ходять по вулиці просто і говорять, я, це я в ім'я революції взяв сила цей... інформаційного простору. Сила інформаційного простору. Ну, по-перше, на самому Майдані з багатьма людьми познайомилися. А сьогодні, для того, щоб знайти людину, вам варто просто написати у Фейсбук. Ну, нам. Відгукніться. Нам варто, так. І нас завжди, от нам не було з ким зв'язатися в Херсоні. Один цей в лічку напис, і нам дали людину, яка там займалася самооборони. Тобто, знайти можна всіх, а цікавих людей, ну, знов-таки, якщо ти тягнув на собі Нігаяна, ти мовчати все одно не будеш. Десь воно та прохопиться. Але ми ж чудово розуміємо, що ми далеко не всіх свідків допитали. Я думаю, що 20. Книжка вийшла так, така, знаєте, мала би вийти декілька тумів. Ну, і через 100 років. Так. Тому що всього поки всіх... Тому що, да, поки всіх. Але ми розуміємо, що це не всі свідки, навіть не всі найважливіші свідки. Тому в кінці книги ми передбачили спеціальний розділ, називається «Мій Майдан», в якому кожен із наших читачів зможе написати про свій Майдан. Як мінімум для себе і для своїх дітей, внуків. Поки що того, не забулося, щоб... поки ще свіже. Абсолютна правда. Тому що через 5 років ви вже самі не згадаєте, такий що це щоденник. Було. Тобто кожна людина може взяти цю книгу, написати тут свою особисту участь в Майдані, віддати дітям, віддати внукам. Чому? Тому що у нас не залишається, от всі фотографії наших дідів-прадідів з переляку попалили,
нікому не розказали, mm-hmm. кого розкуркулили, хто служив, значить, у Петлюри, хто за Скоропадською, все. Це ж, не дай Боже, за це садили. Так, це історія, це пам'ять, про яку ми маємо пам'ятати, як це б не було. Причому в кожній родині пам'ять. Тому що потім нам розповідають, що вся Україна підтримала радянську владу. А якщо ти знаєш, що тебе діда розкуркулили, як ти повіриш цьому? Mm-hmm. А щоб такого не сталося з нашими внуками, щоб ніхто їм не сказав, що Майдан організували американці, там незалежність нам упала з неба і таке інше. Потрібно, щоб в кожній родині збереглись ці свідчення, тому поки не пізно, треба їх записати. От зараз знаходять бідони з документами УПА, оце так. Такий бідон. Оце той бідон, який той буде бідон. Особисто у вас вдома стояти і передаватися із покоління в покоління. Ми дякуємо вам за те, що ви завітали до нас і презентували книгу, якої ще, власне, так розумію, немає. О, дякуємо вам. Почитаємо, поділимося своїми, власне, думками враженнями, з цього приводу. Дякуємо. Так. Нагадаю про книгу у жанрі журналістського розслідування «Майдан. Таємні файли». Говорили зі співавтором Дмитром Капрановим. Що ж, ось так творчо ми і завершуватимемо наш ефір. Закликаємо вас не перемикати і далі насолоджуватися ефірами телеканалу «Київ». І, звичайно, ми не можемо залишити вас без цитати цього дня, сьогодні від Бенджаміна Франкліна. Одне сьогодні коштує двох завтра. Тож, живіть сьогоднішнім днем і зробіть нарешті те, про що вже давно мрієте. Бажаємо вам найпродуктивнішого ранку. Побачимось завтра рівно о 7:00. Па-па!